селі Минай поблизу Ужгорода запрацювала перша в Україні паленчарня. Міцний плодовий спирт тут варять виключно з вирощених у краї фруктів. Сьогодні переробляють яблука. Спочатку стиглі плоди відправляються на мийку і очистку. Помиються яблука, там як під дуже йдуть, щоб чисті були, іде сюди, там мили їх. У одному ящику 350 кілограмів, так 12 ящиків тепер маємо. Кожного ящика фруктів 60 кілограмів відходів. Машина автоматично відділяє кісточки та хвостики від м'якоті, яку подрібнюють і відправляють в одну з 10 ємностей. Там яблука при температурі 20-25 градусів починають процес бродіння. Ми розбавляємо дріжджі, і яблука починають бродити. І це відбувається приблизно від 12 до 16 днів. Після рідину закачують у сусідній цех на двоетапну перегонку. Спочатку її варять у спеціальних котлах. Вони працюють на дровах та кісточках від абрикосів, які залишились після виготовлення абрикосової самогонки. Коли спирт починає кипіти, обладнання переключається на електрику. При 80 градусах починають йти пари, і тихенько воно в холодильник охлаждає, і воно накаплюється в ємності. До 4 годин йде перша перегонка. І друга практично теж від 3,5 до 5 годин. Другий перегін найважливіший. Під час нього потрібно відділити шкідливі речовини, які утворюються під час перетворення пари у спирт. Уявно, алкоголь ділять на три частини – голова, тіло та хвіст. Першу не використовують зовсім, бо вона містить альдегіди та метил. Останню переганяють ще раз через низьку міцність. На запах аналітично перевіряємо, чи є там оці от метиловий і альдегідні спирти нехороші, як би так сказати. Якщо є там 500 літрів, значить примерно 1,5%, то ми обираємо головної фракції. Далі плодовий спирт без шкідливих елементів відправляється у спиртосховище, де відпочиває мінімум 8 днів. Після, щоб надати йому більше аромату, не використовуючи домішки, додають витяжку з фруктів. На свіжих яблуках, на свіжих грушах, на свіжих сливах. Але це вже секрет нашого підприємства, скільки ми там витримуємо, скільки ми додаємо. Плодовий спирт має міцність до 76 градусів, тому його змішують з фруктовою витяжкою та підготованою водою. У результаті сливовиця має 52 градуси, яблунівка та груша – 45, а напій з черешні, абрикосу та айви – 42. Та це не все. Паленку заморожують на ніч, потім фільтрують і залишають дозрівати на цілий місяць. Тобто від початку процесу і до закупорювання її у пляшки минає щонайменше 60 днів. А з 10 кілограмів фруктів виходить всього літр напою. Кожен процес відповідальний, тому важливо було знайти фахових спеціалістів. Коли зрозуміли, що таких нема, запросили виробників з Угорщини, які провели навчання. Прийшлось пройти навчання у паленкарів Угорщини. Вони зробили виїзне таке навчання. І тепер ми можемо сказати, що наше підприємство, всі наші працівники є, можна сказати, дипломованими спеціалістами у цій галузі. Підприємство, попри свою компактність, для отримання ліцензії повинне було виконати такі ж норми, як і великий горільчаний спиртзавод. 33 дозвільних документи виходжували протягом 2 років. Кажуть, саме це найбільше впливає на вартість готової паленки. Якщо ми виготовили в цьому році 15 тисяч бутилок, поставте на ті 15 тисяч 440 тисяч податків, а потім на те, що покладіть ПДВ, а потім на те, що покладіть собівартість цього виготовленого напою, то ця склянка виходить на менше 200 гривень. Наразі потужність заводу дозволяє виробляти 150-200 тисяч півлітрових пляшок на рік. Вартість однієї від 150 гривень, залежно від використаних фруктів. Найдорожчі – вишня, абрикос та айва. Перші партії у продаж надійдуть вже у грудні. У планах підприємства – фірмовий магазин, закордонна співпраця та мережа заготівельних пунктів, тобто закупівля врожаю у населення. Олександра Туранова, Назарій Буц, Сіріус Ньюс.